Більшість учасників – молоді хлопці, втім, як показали змагання, незважаючи на вік, вони вже цілком готові фахово захищати батьківщину у складі танкових військ, які часто називають основною ударною міццю Збройних сил України. Тут всі учасники, всі, хто пройшли операцію об'єднаних сил, як мінімум один раз. Незважаючи на вік, що хлопцям 22, там 23 роки. Тобі ж у нас всі учасники ООС і всі контрактники. Практично використовуємо і займаємося тим, що потрібно іменно для бою. Вбираємо все лишнє і зосереджуємося іменно на війні, щоб люди були готові до ведення бойових дій в різних умовах. Бойовий вишкіл танкістів сухопутних військ України оцінювали за вмінням діяти у тактичних ситуаціях, майстерністю керування танком і влучністю ведення вогню. Цьогоріч змагання проводили з використанням нової для українських танкістів системи «Лазертаг». Система імітації дій і позначення противника і своїх військ на полі бою, яка дозволяє без засування штатної зброї якраз от отримати результати. І танки, і інші засоби обладнуються відповідними датчиками, які дозволяють, по-перше, показати, куди є попадання, як стріляє, скільки боєприпасів використано, ну і відповідно, коли є влучення, відповідно показати, що цей танк виведен з ладу. Змагання за новою системою, за словами командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського, дозволяє створити на полігоні напружену обстановку, що за відчуттями максимально наближена до умов реального бою. Після такого досвіду командування має змогу реально оцінити як переваги, так і об'єктивні недоліки наших танкових військ, а молоді воїни стають упевненішими у собі. Влучність та злагодженість, все залежить від того, що злагодженість екіпажа, тобто наскільки екіпаж, дружній, тобто знає свою професію як навідник, наскільки знає свою гармату, механік там, наскільки знає свою машину по ходовій системі. Емоції моря. Емоцій море, досвіду дає дуже багато. Оскільки я перший рік служу, то такого досвіду не набрався б ніде. Такого опиту я би не набрався більше ніде. Конкурсні змагання серед українських танкістів на Рівненському полігоні продовжать вже у першій половині вересня. На цей час тут заплановане визначення кращого танкового взводу серед усіх Збройних сил України. Крім частин сухопутних військ, в них візьмуть участь також десантники і морська піхота. Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.